Та мене звати Чорний Денис. Я є одним із акторів фільму «Одного разу в місті на камері». Мій персонаж. Насправді це людина, яку шкода має бути. Коли я будував якийсь образ, у нас був концерт, який запропонував Андрій. Це людина, яка від якогось нормального життя перейшла в ненормальне, в якихось там рамках. Тобто вона, в общем, така крайність. І зараз ми передусім знімаємо там, де він був адекватним, нормальним. Тобто хочемо показати, як людина змінюється під обставинами, тобто як вони ламають. І, в принципі, як мій герой з цього всього вивчився. В принципі, із цікавих сцен, от одна із перших сцен, яка була така динамічна, це сцена з пограбуванням на вулиці. Тобто це був, здається, день міста, бо куча народу, і ми ходили, бо туди ми просили, можна вас ограбити. І люди погоджуються. Так і живемо. От, і було цікаво, не то, що цікаво красти, а то, що цікаво знімати якісь динамічні сцени. В принципі, зараз бігає за тобою сам пан-оператор і режисер. Хочу сказати, хороші ребята, хороші ребята, плохі, мені понравились.